Ми сьогодні маємо праздник Святого Миколая. Святий Миколай є такий улюблений, бо він є особливим носієм Божого милосердя. Ми всі єднаємося навкруг цих жестів, які відбуваються на свято Миколая. Який це жест? Це жест дарунку. Дар. І це є дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що це є дар. І властиво, що все в нашому житті є дар. І це свято Святого Миколая, яке є дитячим святом, властиво для нас є святом прийняття царства, входження в нього. Якщо ми лише зупинимося на традиції нашого народу, якщо ми зупинимося лише на дарунках, ми не користаємо в повній з благодаті і дару того свята. Бо Господь хоче вам, нам, мені і тобі. Як ти на ім'я? Олекса. Господь хоче, щоб ти з ним жив вічно. Скільки тобі років? 8 років. Дай Боже, тобі ще буде 100 років жити у цьому світі. То тяжко уявити тебе. Але Господь хоче, щоб ти був з ним завжди. І він сьогодні дає тобі, і мамі, і всім нам слово свого спасіння. Якщо ми можемо жити у вдячності за дари, ми вже багато чого розуміємо про Боже царство. Це є значення свята Миколая. Якщо ми відчуємо дар всього, ми тоді починаємо смакувати Євангелія. Ми починаємо розуміти, що властиво нема кращого способу провести неділю, ніж бути разом серед тих, які дар розуміють, даром діляться, даром радіють. Слухають Слово Боже, мають такий неймовірний дар, як тіло і кров нашого Господа. Подумаймо сьогодні, чи не відкрити новий рік Божих дарів. А саме, відкрити те, що Бог є милосердний і щедрий зі мною що секунду. Не чекати на кризу, не чекати на інфаркт, щоб зрозуміти, що серце – це велика справа. А розуміти, що в них тільки росту. Щотижня я можу їх відновити. Їх знов помалювати. Є волосся, і листя, і тече вода у струмках, і світить сонце, і Бог великий, і життя добре, якщо ми його не нищимо, якщо ми даємо дари, якщо ми живемо милосердно, якщо ми є прикладом Святого Миколая.